Богдана Яременка, який вів інтимну переписку під час засідання Верховної Ради, нарешті звільнили з посади голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики. 317 депутатів підтримали це рішення. Замість Яременка комітет очолив депутат від «Слуги народу» Олександр Мережко. Нагадаю, торік, в жовтні, Богдан Яременко потрапив у секс-скандал. Журналісти зафіксували, як він листувався з повією. Спочатку Яременко заявив, що сам влаштував проти себе таку провокацію, але після цього були опубліковані інші листування дипломата з іншими жінками. Богдан Яременко був консулом України в Стамбулі, має дружину і двох дітей. Я розумію, що дружина, напевно, Яременко винесла мозги. Я розумію, що нереально знайти в Києві повію, щоб була без табу за 100 доларів, але ну, він як депутат пробував, напевно, з якимось імунітетом чи недоторканністю скористатися. Ваша точка зору, чому, чи не виглядається насмішкою взагалі над парламентаризмом, коли аморальна людина, виявляється, і далі є слугою народу? І комітет тільки зараз, через 2 місяці... Ви знаєте, я все-таки вважаю, що це питання його і його дружини. І мені здається, що він до цього ніколи з повіями не спілкувався. Бо контент, який він там задавав, питав, він не знав цін. Він не знав, що вони за що роблять, як вони роблять. У мене таке враження. Ну, я теж жінку ще жодного разу за гроші не купував. Але все ж таки можна зорієнтуватися. А ви, правильно, ну ви можете зорієнтуватися там. Якось він задає дурні питання. Це враження, це мені дуже нагадує. Скажіть, будь ласка, ви як експерт, ви в курсі, які ціни? Бо тому що, ну, наприклад... В курсі, звичайно, я на все знаю ціни. На боєприпаси знаю ціни. Які патрони, наскільки... Ну, скажімо, повіє без табу в Києві, скільки коштує? Не знаю. Я взагалі, я думаю, доларів 300 без табу буде. У вас є щось додати? Та ні, ну, на щастя, я теж якось знайомився безкоштовно. І не знаю ці розцінки. Ну, що стосується цього, ну, тут же ж питання навіть, от, чому був свого часу спроба імпічменту ледь не вдала Клінтону, не тому, що була там якась адюльтер з Монікою Лівінською, а про те, що він це приховав. І хоча, цей імпічмент завершився невдачею, і потім він знову був переобраний, але сам факт імпічменту був саме тому, що так, він збрехав. Власне, не пояснює, він вважав, що не є статевим актом. Саме так. Ні, ну, фактично, саме так, Яременко це заперечував. Ось чому є та головна проблема. Він брехав. Він почав собачитися з журналістами. Да. Сказав би, ну, наприклад, як політехнолог, як відразу розробляє. Я б сказав, жартом відділився. Ви знаєте, мені сказали, що тут на сайті знайомці деякі депутатки нинішнього СЗВ їх шукав, хотів подивитися. Ну, але оскільки я дурний, потім мені сказали, що не там шукав, на садомаза. От так би було. Всі ха-ха, всі... Ну, тобто перевести це в хайп і в сміх. Ну, Моніка Лінінська, коли вона дійсно брала приватний урок, там, здається, гри на саксофоні, і виявляється, півроку вона не прала сукенку з плямами після уроку. Це теж якісь трошки вона виглядала як підстава. По-американськи це було відверто. Гаразд.